До вечері, яку традиційно спільнота Святого Егідія влаштовує о 19:00, залишилась година. За цей час волонтери приносять страви з місцевих ресторанів, отримують їх безкоштовно, також докуповують необхідні продукти та готують бутерброди. Ми розраховуємо на 80 людей, тому бутербродів близько 200. До приготування їжі долучаються і жителі Івано-Франківська. Завдяки акції «Допоможу, чим зможу», яку члени спільноти створили на початку карантину. Люди можуть приготувати їжу вдома і передати волонтерам або ж просто перерахувати гроші на картку спільноти. Саме завдяки акції франківка Мар'яна Вершиніна дізналася, що волонтери потребують допомоги, тому вирішила зробити бутерброди. До приготування долучила і сина. Разом з сином ми приготували 60 бутербродів, він разом зі мною це все робив, ми разом ходили в магазин, купляли продукти також, і ми разом це все готували, разом запаковували. Євгенія Бардяк також вперше допомогла спільноті Святого Егідія. Зізнається, на початку хотіла просто перерахувати гроші на картку спільноти, однак згодом вирішила сама приготувати вечерю для малозабезпечених людей. Ну, у мене проста їжа була, чесно кажучи, це просто гречка і курячі стегна, але я хотіла, щоб, ну, щоб було і м'ясо, бо я знаю, що це смакує людям, і щось таке, що, можливо, корисне. Сама зготувала все, хоч я, чесно кажучи, не часто готую. Сьогодні також є страви, які приготували небайдужі франківці. Волонтери кажуть, для вечері, яка зараз розпочнеться, їжі вдосталь. І як розповіла Світлана Зарічна, яка часто приходить сюди поїсти, годують тут добре. Є і перші, бульйон, борщик, гречка, файна з печінкою, відбивні, курячі ніжки, салати. Гарно, да. Булочки, печення, бутерброди з ковбасою. Я вам скажу досить щиро, у моєї мами пенсія. Брат то робить, то не робить. Я таке саме. І тяжко на мамину пенсію, і квартиру заплатити, і їда, то все. Ну, вибачте, гроші не резинові. На Майдані Шептицького сьогодні зібралося близько 70 людей, розповідає член спільноти Святого Егідія Іван Харук. До карантину приходило 45-50. Щоб черга рухалася рівномірно і люди не порушували правил карантину, волонтери на площі намалювали квадрати, відстань між якими 1.5 метра. Ті, хто приходять на вечерю, повинен стати в квадрат і підходити по їжу по одному. Коли весь ряд отримує пакунок, підсувається інший ряд. Людина, яка десь пропускає, будемо так говорити, до їжі, вона має антисептик, вона має рукавиці і маски. Це ви їх забезпечуєте? Так, нас забезпечують волонтери всі бажаючі, ми відповідно на час роздачі також роздаємо. Значить, обрискує руками антисептиком, руки обрискує. Людина приходить, забирає їжу, не затримуючись, і йде далі. Знову ж таки, ми також у масках, у рукавичках. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.